Всім привіт! Сьогодні у нас обзор самоліта до Фермера 2017. Я його скачав, де це він є в Разному. Ось такий самоліт, Васю 0. Бак на не бак, а в місті. Тобто не можна розпилювати удобрення жидкісні. В місткість його 7 тисяч літрів, максимально 6300 кілометрів, бак на 900 літрів, це вже заправки, 320 кінських сил і в день 23 долари. Таких влучань нічого нема. Скачав чисто по проколу, подивитись, що воно. Зараз подивимось разом. Вправляється довго трохи. Ось такий він. ФПС трохи просажує, мені здається. Такий примітивний кукурузник, скажімо так. Ось знизу, де буду розпилювати чим. Такий більш квадратний, не ідеально зроблений, ну нічого, сядемо. Всередині нічого, панель, просто, я не знаю, малюнки. Так. R наповнить. Заведемо. Запуск двигателя. Стили. Так, щоб злетіти, пише, треба нажати Shift Loop, Shift, Scrap Loop, мені кажуть, або Cap Loop, нажмемо Cap Loop, Cap Loop злетіли. Виключили, сіли. По землі можна їздити так само, як стандартною технікою, тобто WASD, назад, вперед, щоб злетіти. Cap Loop нажали, так само вперед-назад. Набрати висоту треба нажати мишку ліву, і він злітає. Ага, нажали ліву мишку і тримаємо, і він набирає висоту. Ось до землі, і будто їдемо по землі, не знаю чого. А як опуститись? От. Нажав праву клавішу миші, і ми вже сідаємо. Зліва на взльот. Права клавіша миші на посадку. Тобто непогано. Зараз спробуємо покропити це поле. Включаємо B. Ниже. Ну, прикольно. Виключаємо, розвертаємось. Так, зараз опустимось. Тобто якщо нажати Caps Lock, він різко падає. Ось дивіться, таки покропили. Захват, звісно, невеличкий, але покропили. Ось такий літак. Ось прикольно. Можливо, кому буде корисні, кому подобається. Але так, можна чисто набрати висоту. Висоту можна будь-яку набрати. І летіти. Подивитися на карти, з одної точки в другу. 130 кілом, 140 набирає. Але передок, бачите, як вниз заглиблені. Ми, по ідеї, мали падати, вниз опускатися. Так само ось ця чорна земля, що летить, як будто він їде. Нажимаєте Caps Lock, і він різко починає падати. Тобто вертикально може взлітати, стоїть на місці і